Баджадж КТМ Кавасаки 400. Виробництво Індія, має 374 кубіки, маркування 400, потужність 35 кінських сил, крутний момент 35 так само. Придбаний у 18-му році, вироблений в тому ж році. Рідкісна комплектація, а точніше модель, а ще точніше забарвлення. Має він назву Limited Edition Red and Gold. Неважко буде здогадатись, чому. Це мій кінь, і у цьому році вперше він виїхав з гаража, викотився. Чесно скажу, ще акумулятор я не встановлював, не запускав, він був законсервований. В цьому році ще його не чіпав. Він виставлений на продаж, якщо що. Бо я повністю перейшов на електро. ДВС для мене вже усе. Це не зв'язано ніяк ні з дефіцитом, ні з війною. На електротязі я вже багато років. Хотів спробувати мото ДВС. І мені не зайшло. Це представник компанії КТМ Баджадж Кавасакі. В Європі він називається Кавасакі Домінар 400. Також на базі цього двигуна, як правильно сказати, його дружбан-побратим КТМ Дюк 390. Але там він форсований і трошки змінений двигун. Але усе те ж саме, вони збираються на одному заводі у різні зміни. Мій кінь вдягнений в збрую. Кілька допів є. Також центральна підніжка. Повністю обслужений і вкладень не потребує. Моноаморт. Спереду де класична вилка. У моделях з 20-го року іде перевернута, але загалом плюс-мінус однакові. Деякі механіки у дилерів відмовили мене у придбанні нового UG або UG, або я не пам'ятаю, як воно називається. В общем, UG новий з 20-го року. Сказав, цей кращий. А що такий оригінальний? Думаю, пойде. Не пішло. Мотоцикли не моє. Наразі пробіг тут 4,5 тисячі кілометрів. Він трошки такий в пилючці. Але стан нового, можна сказати. Витрата пального у нього у середньому 3,5 літри на 100 кілометрів. Бак 13 літрів. Заправка на сьогодення недорого для нього. Якщо плюс-мінус там 60 гривень за літр бензину, непогано. Також до нього в комплекті йде сітка, два ключа, повністю все, як має бути. Проїхав я на ньому декілька кілометрів. Зробив повне обслуговування, масла, фільтра, змащення. Все, що можливо було зробити у дилера, у нас в Хмельницькому було зроблено. З позитивного те, що він, вау, прикольний, гарний. Дівчатка ще й досі пишуть мені покататися на жопницями. Але я, певно, перейду на повне електро. Цікавить мене один електробайк, але він 10 євро, я ще в роздумах. Плюс до витрати палива, він дуже комфортний. Це міський байк,
дуже прикольно. Ні ями, ні там рельси, там ще щось. Нічого не відчувається. Він дуже м'якенький, дуже файний. Ще один плюс у цієї моделі – це світло. Він повністю LED. І, будь ласка, тих, хто не розбирається, прошу не плутати його з китайцем, тому що Bajaj володіє там КТМом, а не навпаки. Це так само, як у автомобілів півсвіту викупила Geely. Не секрет, але мало хто знає. Volvo тепер Китай. Також в Dominara Plus він найбільший мод у цього виробника. І сюди людина може комфортно катати десь приблизно там 2 метри. Я сам особисто 1,87 м, і в мене ще купа по запасу, по зросту, по ногам. Виставляємо. Ще купа місця. Тут зроблено дуже якісно пластиковий обвіз. І сюди можна всунути ноги, тільки ноги 1,5 метри. Так що рекомендую, хто ще вагається, бо людина телефонувала мені зі Львову, питалася про розміри. Людина 2,07, щось таке. Так що, можливо, комусь знадобиться ця інформація. Звук приємний, звичайний, все звичайне, це звичайний, нормальний мотоцикл. Регламент обслуговування тут 5000 кілометрів. Мастило у двигуні, фільтр, мілкої очистки, такий як в автомобілях. Тобто раз в 5000 кілометрів, можна частіше, потрібно його обслуговувати по мастилу. Це взагалі кайф, на відміну від там некрояпів, в яких там вже потрібно масло міняти кожні 2-3 тисячі, бо воно вже скоро від'їде там 2000-х років. Та на відміну від китайців, в яких там 700 тисяч кілометрів і потребує заміни масла, в деяких випадках заміна мотора. Ну, це Китай, тут потрібно розуміти, там це все шмаття Лансін, Мустанг, 8 букв С і так далі. Як бачите, тут дуже файна система гальм. Задній диск звичайний, прям звичайний. Передній диск такий, ніби тут літровий. Плюсом ще одним те, що є у нас рідкісне охолодження. Та вам не мелочь по карманам тирить. Так що, якщо ще хтось вагається, там бажать, що то таке, мільйони, просто тисячі, сотні тисяч, мільйонів, мільярди відео є на каналі. Тю, на Ютубі. Про них сам передивлявся і вам рекомендую. Чорт, нахвалив. Може не продавати? Я ще подумаю. Гарний, гарний. Рідкісний колір. Рідкісний. Того така сумасшедша ціна. Дякую за увагу. Хотів похвастатись своєю технікою. Похвастався. Хто полюбляє баджаджики, домінарчики, КТМ Кавасаки, якщо не важко, поставте лайк відосику. А ми поїдемо на огляд Рено Зої, а поїдемо ми на електротязі.